Друзі, повертаємося у студію «Файного ранку». Готові говорити на важливі теми в прямому ефірі. Не забувайте, що ви маєте можливість телефонувати на «Файний ранок», ставити своє запитання гостеві. І проанонсуємо вже наступного гостя. До нас у студію завітав Ігор Йосипович Галайчук, доктор медичних наук, професор. Будемо говорити на тему профілактика раку грудей. Говоритимемо про правильне обстеження, самообстеження в домашніх умовах, а також про те, коли ж варто звертатися до лікаря. Тема серйозна, тема важлива, тема, яка потребує обговорення. Доброго ранку, пане Ігоре. Раді, що завітали до нас у студію. Насправді, не випадково ми саме сьогодні говоримо на цю тему, адже 15 жовтня – Всесвітній день боротьби з раком грудей. Хочеться дізнатися, яка ж, зрештою, це проблема, якого формату, якого масштабу, наскільки зараз актуально говорити чи можна так говорити про цю проблему. Так. Так, звичайно, це актуальна проблема для жінок і особливо для жінок України, адже щороку приблизно 14,5 тисяч жінок захворівають на рак молочної залози і приблизно 6 тисяч помирає щороку. Ну, формула проста – здорова жінка, здорове суспільство, здорова країна. Тому у 2005 році тодішній президент видав указ про проведення щорічного дня боротьби проти раку молочної залози в Україні. Ну і наша якраз сьогоднішня передача і спрямована на те, щоб більше людей, більше жінок знали, що це за патологія, як запобігти або як пролікувати цю злоякісну патологію на першій стадії, коли ще можливо успішне лікування. Якщо говорити про занедбану хворобу, та, бо знаємо, що є певна статистика звернень близько 30%, коли звертаються до лікаря, вже коли хвороба є, коли вона вже, ну, будемо говорити, чи правильно, чи неправильно, в запущеному такому стані. Так? Чим пояснюється такий високий відсоток? Жінки зневажливо ставляться до свого здоров'я, чи просто настільки якось воно... По-перше, низька інформованість населення. Низька інформованість. Друге, це, ну, певна в деяких регіонах навіть висока недовіра до медичних працівників, до онкології. Ну і це також пов'язано з тим, що боязнь, страх, такі внутрішні чисто людські фактори не дозволяють жінкам швидше звернутися за специфічною допомогою. Завжди приходять до так званих парамедиків, можна сказати, до сусіди, знахарі і інші допомагають. А вже коли пухлина виросте зовсім великою, то тоді звертається до онколога. Треба сказати, такі вчені вже давно встановили, що від моменту переродження однієї клітини в злоякісну до появи її клінічних проявів, тобто до 1 сантиметра, коли ми можемо вже її діагностувати різними методами, проходить приблизно до 8 років. Значить, 8 це років. Це доволі таки тривалий період. Так, і за цей час пухлина має 30 поділів. А коли є вже клінічний випадок, і ми спостерігаємо цю людину, то приблизно ще 10 поділів до смерті людини. Тобто 1 сантиметр – це вважається ніби перша стадія за нашими мірками, але це вже 1 мільярд злоякісних клітин. Це дуже багато. От, і тому ми наполягаємо на тому і наголошуємо, що своєчасна діагностика має бути. От як же її досягти? Це вже... Наступні питання. Інше запитання. Насправді, кожна жінка, кожна людина, зрештою, має свій такий розпорядок дня. Кожна людина живе по-різному, по-різному харчується, дехто займається спортом, дехто ні. Але, зрештою, що впливає на виникнення цього захворювання? Хто в групі ризику? Прошу, покажіть слайд, там, де є вплив гормонів. Так, зараз наш адміністратор «Файного ранку» покаже. Наступний. Наступний. Ще. Ще ось ми тут бачимо на слайді, скільки, що молочна залоза – це не сам по собі орган, а це орган, який регулюється багатьма гормональними факторами, в тому числі нейромедіаторами, гормонами щитоподібної залози, гормонами підшлункової, наднирникових залоз і яєчники. Це ціла система. Ціла система, і не можна говорити про окреме захворювання молочної залози, тому що воно пов'язано разом з іншими ендокринними залозами.
Тобто це комплекс, це можна навіть неправильно харчуючись якось отримати? Так, тобто є метаболічні зміни в організмі, так, є вікові зміни. От кожна жінка проходить свій біологічний розвиток від маленької дитини до юнацького віку, потім зрілий вік, тоді старість. І на кожному етапі біологічного розвитку можуть бути свої захворювання молочної залози, які вимагають і своєї діагностики, і своїх методів лікування. На що має звернути увагу в першу чергу жінка, чи, наприклад, батьки дівчинки, щоб запобігти, щоб не пропустити у себе оцей передраковий стан, щоб найкраще запобігти? Ну, дивіться, така кількість гормональних впливів на молочну залозу практично у кожної приблизно 50 жінок в молодого віку є мастопатія. Отже, тут треба спостерігати за своїми грудьми, слідкувати за харчуванням, слідкувати за нервовою системою, бо стреси викликають мастопатії різного генезу, опосередковано, так можна сказати. І самообстеження молочних залоз відіграє важливу роль у виявленні перших ознак мастопатії або навіть і знаходженні пухлини. Ми, коли ми говоримо пухлини, маємо на увазі і доброякісні, і злоякісні. Отже, приблизно 80% наших пацієнтів знаходять пухлини самостійно в молочній залозі. Як це, зрештою, потрібно правильно робити, самообстежувати молочну залозу? Є якийсь алгоритм дій, так? Так, покажіть наступний слайд, будь ласка. От, на цьому слайді ви бачите послідовність обстеження молочної залози. Її треба проводити регулярно раз на місяць в першій половині менструального циклу, тобто на 7-10 день у вертикальному положенні і належачи. От такими рухами можна, пропальпувавши молочну залозу, вивчити її структуру, а потім, якщо наступають якісь зміни, то вчасно їх виявити. Зрештою, як бачимо, є 7 таких етапів самостійного обстеження молочних залоз. І, зрештою, таку візуалізацію можна знайти і в соціальних мережах. Так, так. Інтернет нам у поміч. Це, насправді, не становить ніякої проблеми, аби з цим ознайомитися. При виявленні, при підозрі одразу ж можна звертатися до кваліфікованого спеціаліста за порадою, за якимось такими, навіть не те, що... За консультаціями, зрештою, так? До кого вперше звертатися? До свого терапевта чи одразу ж до лікаря-мамолога? В даний момент в нас двері в онкодиспансері відкриті, і будь-хто може звернутися напряму до лікаря-мамолога, до загального онколога, навіть на кафедру онкології медичного університету можуть прийти за порадами. А вже тоді визначається алгоритм обстеження і встановлюється діагноз, призначається відповідне лікування. Насправді, мабуть, багато хто зі мною погодиться, що, мабуть, в ментальності українців закладена така риса, що до лікаря вони ходять дуже рідко. Так, вже коли серйозна так, проблема, коли дуже боляче, тоді вони звертаються до спеціаліста. Сподіватимемося, що з кожним роком ця статистика все ж таки буде змінюватися на краще. Як часто потрібно відвідувати саме лікаря-мамолога? Ну, якщо немає ніяких клінічних симптомів і ознак, це раз на 3 роки. Раз на 3 роки. А з якого віку можна це зробити? Із 18 років, із такого віку, але у жінок вже після 40 років, от я прошу показати слайд. Саме статистика, так? Так, так, наступний слайд, ще один. Ось цей слайд. От ми бачимо... Тут бачимо 2010 рік так, і 2017. І вікові показники захворюваності і смертності жінок від раку молочної залози. Отже, якщо у віці 25-29 років у нас захворюваність 17-му році 7,4 на 100 тисяч жіночого населення, то у віці 60-69 років 180 на 100 тисяч, бачите, з якою? А гляньте на вік 45-49, 102. Отже,
всього 20 років проміжок, а приблизно в 16-15 разів більше захворюваність. Отже, коли ми говоримо про молодий вік, це самообстеження і ультразвукове обстеження молочної залози. Коли говоримо про вік після 40 років, де явно наростає статистика раку молочної залози, тут має бути підключена мамографія і ультразвук, і самообстеження. От тоді можна виловити пухлини на початковій стадії. Покажіть наступний слайд. Отак виглядає мамографічне, тобто рентгенівське обстеження молочної залози, і при такому обстеженні можна виявити пухлини до 1 сантиметра. Тобто, це вже пухлина великого. Це велика, так, це сантиметрів 3-4, але я цим підтверджую, що при мамографічній діагностиці можна знайти пухлину сантиметр. Ту, а й менше, тобто ті, які ви не можете нащупати своїми пальцями. Не зможемо відчути під пальцями. Ось чому важливий такий, враховуючи статистичні дані, мамографія після 40 років показана у тих, залежно від структури молочної залози, деяким жінкам ми призначаємо раз в рік, а деяким раз на два, деяким раз на три роки мамографію. Там, де є менші фактори ризику, то рідше мамографія призначається. В таких випадках без втручання хірургічного не обійтися ніяк? Так. В таких випадках робиться біопсія, визначається, яка це пухлина, доброякісна чи злоякісна, приймається відповідне рішення щодо хірургічного лікування. Зрозуміло. Зрештою, ми говорили про те, що люди рідко звертаються до лікаря. Так, є різноманітні причини, чому вони це не роблять. Одна з яких – це певна недовіра, так, медичним працівникам. Запускається це захворювання через, можливо, непоінформованість людини. Що варто робити, на вашу думку, так, аби покращити цю статистику? І як працювати з людьми, які не довіряють, можливо, лікарям? Ваша думка як лікаря, зрештою? Ну, звичайно, будь ласка, ще один слайд покажіть наступний. Це правдива інформація для населення. Це дуже важливо, щоб люди знали, скільки ж яке захворювання. Наприклад, в Тернопільській області ми маємо щороку діагностуємо 300 жінок на рак молочної залози. Приблизно 130. Це щороку нові пацієнти? Нові, так, ми говоримо про нові. І щороку приблизно 130-140 помирає жінок від цього захворювання. Ну, але правдива інформація дозволяє нам переконати інших жінок, що при своєчасній діагностиці, можливо, хороший показник виживаності. Справа в тому, що кожна злоякісна пухлина має свій біологічний розвиток в організмі людини. Не можна всіх прирівнювати. І тому у когось може бути хороший результат і при пухлині з метастазами у лімфатичні вузли. Ми отримуємо добрий п'ятирічне виживання. А в когось і перша стадія призводить до швидкого метастазування. Тобто це все індивідуально? Індивідуальні біологічні властивості пухлини. І коли жінка буде розуміти, що своєчасне звернення може призвести до хороших результатів лікування, то це так званий індивідуальний скринінг через самоусвідомлення. Це важливо. Ну і професійна співпраця між лікарями різних спеціальностей. От, наприклад, в деяких країнах рак молочної залози лікують гінекологи, тому що це вважається ніби комплексна гормонально-чутлива пухлина, яка пов'язана з усім, з жіночими репродуктивними органами. Сімейні лікарі, онкологи – це всі лікарі, які мають працювати спільно. Ну, а для того, щоб в масштабах області або держави якось цю проблему вирішити, має бути скринінгова програма. Тобто дослідження усіх жінок і виявлення тієї чи іншої патології. Запровадження обов'язкових обстежень ультразвукових молочної залози – це не рентгенівське обстеження, яке може вплинути на подальший розвиток молочної залози, чи додаткове опромінення може викликати, бути як фактором ризику розвитку пухлин. Ну і програма реабілітації обласна – це також дуже важливо після проведеного лікування в онкодиспансері.
оці скринінгові програми, про які ви говорили, вони зараз проводяться? Чи є якась регулярність там декілька разів в рік? Вони говорячи про Тернопіль чи про Тернопіль? Ну, у нас є така співпраця з акушер-гінекологами. Uh-huh. Тобто кожний акушер-гінеколог він проводить за одночасним обстеженням молочних залоз, і це ми вважаємо, ну так, ніби як не державний скринінг, але співпраця між онкологами і акушер-гінекологами на такому рівні. Зрештою, я сподіваюся, що наша сьогоднішня розмова з нашим гостем вас теж максимально змотивує до того, аби відвідати лікаря, так, аби не забувати про своє здоров'я, аби якомога частіше звертатися не до різноманітних інтернет-ресурсів і вичитувати там якусь інформацію, інколи неправдиво, все ж таки звертатися до лікарів, до людей, які компетентні в тій чи іншій справі, так, в тій чи іншій галузі. І я ж нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні ми говорили про профілактику раку грудей з гостем нашої студії. До нас сьогодні завітав Галайчук Ігор Йосипович, це доктор медичних наук, професор. Знаєш, я себе також ловлю на думці, що не тільки це справа жінок, але й справа чоловіків подбати про здоров'я своїх не тільки дружин, сестер, матерів, але й доньок. Тобто це категорія Правильно. Така вразлива, тому чоловіки... Дуже багато залежить від чоловіків. Так, дуже багато. Чи жінка захоче піти до лікаря, це дуже важливо. Власне. Зрештою, так, потрібно про себе дбати, потрібно дбати про своїх близьких та рідних, не забувайте про це. Я ж вам дякую, пане Ігоре, що ви сьогодні до нас завітали. Дякую, будьте здорові.